Мета Росії – нахилити світ в ту позу, в якій їй, Росії, буде зручно далі реалізовувати свої цілі. Отже, для того, щоб змусити світ жити по її правилах, їй необхідно підкорити Україну. І от в цьому завданні Крим – це як інструмент. І от ті способи, як вона думає, і не тільки думає, вона намагається посилитися в Криму, це для того, щоб далі здійснювати ескалацію своїх намірів, використовуючи і Крим, і в тому числі фізично, як територію, бо там є інтереси на півдні і все таке інше. Отже, і тому я говорю про те, що на якому не було б це рівні, деякі з цим не погоджуються. Ми це говоримо на міжнародних майданчиках, ми кажемо, думайте про себе, про свої країни. Якщо ви серйозно будете про це думати, ви не обійдетеся без Криму, бо якщо ви погодитесь чи будете змушувати нас піти на територіальні поступки, це означатиме про те, що ви вже викликаєте велику біду на свої голови. Вона просто трошки піде пізніше. І тому, дбаючи про свої народи, ви починаєте захисту України, Криму, кримських татар. Це така наша, це не позиція, це намагання пояснити світові сьогоднішнє місце і важливість Криму.